Назва міста Бахмут походить від назви місцевої річки Бахмут, Бахмутки, що є правою притокою Сіверського дінця, а от що таке Бахмут точно не знає ніхто. У джерелах XVI століття вона також називається Бахмутова та Махмутова. Можливо, це похідне від імені в середньовіччі це були землі Золотої Орди, а потім Кримського ханства. Вірогідно, хтось кочовиків Мехмедів, можливо, навіть з династії кримських героїв свідомо або ні й дав назву річці. Згодом вона трансформувалася у зручний у вимові для українців Бахмут. На інший варіант походження назви Бахмут вказує донбаський краєзнавець Ігор Корнацький. Він припускає, що назва річки походить від дикого степового коня Бахмата. До речі, це слово також тюркського походження і так само походить від імені Мехмат. Один з правих приток сіверського дінця називають жеребець, ця назва згадується з XVI століття. Можливо, це є прямий український переклад тюркської назви, таким чином, Бахмут може, спорідненою назвою, яку чомусь не переклали українською. У середні віки територія сучасного Бахмуту була частиною великого Дикого поля. Номінальними господарями їх вважалися то кримські хани, то московські царі. Проте справжніми їх власниками були козаки, запорожцям, слобожанам і дончакам не було особливо діла до того, що відбувається в далекому Бахчисараї чи на Москві, вони мали власний погляд на життя. Перша згадка про Бахмут не як річку, а от населений пункт датується 1571 роком. Тоді московицький цар Іван Грозний наказав облаштувати прикордонні застави на річках Айдар і Сіверський Донець. Щоб своєчасно попереджати про рейди ногайців чи кримців, що йшли муровським шляхом. І хоч навіть Вікіпедія вважає одного 1571 рік початком міста Бахмут, це не так, адже прикордонна застава не дорівнює місту чи навіть поселенню, по-друге, згадана бахмутська сторожа була на місці сучасного селища Яємпіль, на місці впадіння річки Бахмут у Сіверський Донець. По третє, Історики нині взагалі говорять, що їх сторожі як такої фізично не було, а лише було визначено місце зустрічі патрулів. Перші постійні поселення тут виникають у наступному столітті, коли українські козаки, російські джерела називають їх Черкаси, почали активну колонізацію Дикого поля. Також тут були не лише Черкаси, але й Севрюки, українські козаки з Сіверщини, Путивлята Ривська. Нині це історичне українське місто входять до складу Росії. Бахмут став одним із перших поселень Слобідської України. На думку істориків, майбутнє місто виникло на території колишніх зимівників запорожських козаків або їх колег з Дону, проте сходяться у думці, що більшість населення були саме українцями. Колоністи утворили власне козаче військо і стали називатися бахмутськими козаками, так само, як їх сусіди торськими та маяцькими. Головним джерелом прибутків козаків була сіль, якої в околицях сучасних Бахмута та Слов'янська було чимало. У 2016 році на центральній алеї бульвару металургів у Бахмуті відкрили пам'ятник козаку Соловару, щоб вшанувати героїчних засновників міста. Історія зберегла дату початку соляних промислів та ім'я їх організатора. Це одного 1683 рік іторський козак Омелян Бірюков. А з 1697 року тут відоме поселення Соловарів, бахмутська слобода з соляними колодязями, звідки брали соляний розеесол, настоювали та потім виварювали на величезних сковородах. Можливо, від тих сковоріт походить давнє козацьке прізвище Сковорода. До речі, найбільш відомий його носій Григорій Сковорода бував у Бахмуті, а серед його учнів був Семен Шабельський, син бахмутського полковника. Сіль здебільшого добували випарюванням, цей процес був непростим, потребував багатьох людей та завдавав чималої шкоди їх здоров'ю. Центрів соловаріння було не так і багато, а логістикою займалися чумаки, і виживання великих міст фактично залежало від того, чи зможуть вони довести свій товар. Чумацькі каравани були ласими цілями для татар і просто банд.